Когда мы узнали, что мы проходим гранд-финал, мы, конечно же, все обрадовались, потому что это поездка в Москву, это очень интересно. Очень большая цель была у нас, это просто попасть в Москву на ланы, вот, и мы были очень рады, когда выиграли мои, вот, а и вообще даже не рассчитывали выиграть полуфинал, но когда выиграли полуфинал, просто все были настолько рады, что все просто повыходили из конференции и просто орали на всю квартиру. По-перше, мы, коли були, ми вже коли зрозуміли, що ми проходимо в фінал, там в нашій конференції були такі бурні емоції, всі просто орали, всі всіх любили, там зразу пішли обіцяння, Могорич, ну, самі розумієте. Насчет будущего ми, звісно, ще не думали, але думаю, перше місце ми займемо. Тем более столько болельщиков приехало болеть, поэтому нельзя подвести. Много людей приехало с других городов, с нашего города, с Набережных Челнов приехала одна наша болельщица. Вот, там с Москвы много людей. Я думаю, что если мы, как это если, мы покажем класс и надеемся, что нас заметят и мы хотим показать свой класс в Старселе. Мы писали статью там. Точніше, не ми, а наша глава гільдії. І ми більше будемо сконцентруватися не на іменно набор очей, а на сплоченість колектива, на тім-ранкіди, на те, щоб більше команд війшло, ну хоча б 2-3 команди ще війшло в топ-32. Не тільки з нашої гільдії, а ще й з інших гільдій, з нашого університету. Тобто будемо робити все для того, щоб більше команд представляло Україну, нашу батьківщину. Я думаю, що якщо нам буде час на підготовку, ми підготуємося, подивимося їх ігри і вважаю, що шанси у нас є на перемогу. Шанс завжди 50 на 50. Для мене буде честь поіграти з іншими командами Star Series. Я, в принципі, готовий на таку конкуренцію. Мені дуже подобається грати проти сильних опонентів. Тоді ти вчишся, ти набираєшся досвіду, ти можеш, це такий досвід, який він є дуже незвичайний. Тим більше досвід на відкритих турнірах, на лан-фіналах. А якщо говорити про зв'язного ігрока, ну, я себе відчуваю сильним ігроком, але не таким, щоб аж звездным. На самом деле это было просто, то есть, буря эмоций, потому что мы сидели все конференции в скайпе, и как только вылетела, то есть, вот, табличка «Победа», скайп взорвался просто от криков, что «Ура, мы едем в Москву!». То есть для каждого это было достижение просто на высшее, наверное, в киберспорте, и все абсолютно мечтали об этом. И мечты сбываются.